вершники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові. Гей гу, гей га. А як прийдеться стати зі зброєю в руках, бандера поведе нас, сама його достяг. І сипнемо 100 000 у зубі сатані, а решта Люциферу, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові. Гей гу, гей га. Як падеш ти чи пастку, чи зловишся на дріт, на всі питання ката давай один отвіт. Що доу належав, або ж не був Євген, щоб слава залунала далеко ген-ген-ген. Гей гу, гей га, далеко ген-ген-ген. Дівчата знають пекельні барвиці, забути їх не можу, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові. Гей гу, гей га. Гей гу, гей га. Гей гу, гей га. Гей гу, гей га. Гей гу. Спосушнування нашого героя, народного героя Степана Андрійовича Бандери. Щоб не забороняла влада, казала, що він не герой, він є герой для всіх українців. Бо хто не знає свого минулого, той не матиме майбутнього. Сьогодні ми прийшли вшанувати його 104-річчя від народження. Хто святкує Новий рік за столями, ми святкували від народження Степана Андрійовича цими свічками. Це свічки пам'яті не тільки по пану Степану, а також свічки пам'яті по всім українцям, замордованим, закатованим, знищеним за роки радянської влади, за роки більшовизму. Також сьогодні ми вшануємо мешканців Городні, котрих у 19-му році вирізали більшовики. Всім вітання з Новим роком, залишайтесь українцями, з нами Бог і Україна. Hey, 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 hey.